Впродовж доби 2 квітня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 1 зенітно-ракетному комплексу та 13 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 9 ударних дронів типу Шахет-136-131 рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по 6 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 8 артилерійських системах, 1 протитанковому засобу та 1 реактивній системі залпового вогню рашистів. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Неподалік залізничного вокзалу тимчасово окупованого Рубіжного Луганської області рашистські галактичні Люфтваффе впустили авіабомбу. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр пролунали вибухи, частина мешканців міста залишилася без електрики. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду 11 вагонів товарного потягу зійшли з рейок. Оприлюднено супутникові світлини наслідків теракту в концертному залі Крокус Сіті Холл 22 березня 2024 року. Наразі відомо, що в результаті цього теракту 144 особи не перетворилися на хороших росіян, ще 382 постраждали. Непізнані безпілотники атакували підприємство, на якому збирають дрони типу Шахет-136-131 та нафтопереробний завод у Татарстані. У самопроголошеній Республіки Абхазія зазнав аварії ударний військовий вертоліт Мі-24 місцевого так званого Міністерства оборони.